Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі вівторок, 15 жовтня. Далі у випуску поговоримо про те, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Співпраця лікарів, допомога без кордонів, сесія міської ради, питання харчування в закладах освіти, єпархіальна спартакіада, змагання найменших. Невдовзі набуде чинності новий податковий закон. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук підписав законопроєкт номер 114-16-Д щодо підвищення податків і відправив його на підпис президенту Володимиру Зеленському. Про це сказав голова податкового комітету Ради Данило Гетьманцев. Військовий збір, зокрема, вкотре наголосив, що плюс 3,5% пункту з фонду заробітної плати. Якщо говорити про ФОПів, то перша, друга, четверта група – 800 гривень на місяць. Третя група – плюс 1% з доходу. Другий блок – це податок на надприбутки банків за податковою ставкою 50% за 2024 рік, каже посадовець. Анонсований внесок для АЗС – підвищення ставок для надбанківських фінансових установ з 2025 року. Як акцентував Гетьманцев, наразі військовий збір для військових залишається на рівні 1,5%, але не для всіх. Ті, хто беруть участь у бойових діях, пояснив Гетьманцев, взагалі не сплачують військового збору з усіх доходів і грошового забезпечення, і додаткових надбавок, пояснив він. Раніше Мінфін стверджував, що підвищення податків має відбутися з 1 жовтня. Це означає, що підвищення податків для частини ФОПів відбудеться заднім числом. Натомість, в частині працюючих українців – з моменту набуття чинності законом. До прикладу, якщо підприємство вже виплатило аванс із зарплати, то зарплатню військовий збір за старою ставкою, то другу частину зарплати буде оподатковувати за новою. Комітет Європарламенту з питань торгівлі схвалив ініціативу, в рамках якої Україні хочуть надати кредит на 35 мільярдів євро. Його погасять коштом прибутку від заморожених російських активів, йдеться в повідомленні прес-служби відомства. Відомо, що під час розгляду пропозиції Єврокомісії щодо кредиту для України 31 член комітету проголосував за, ще 4 проти. У Європарламенті нагадали, що такий кредит буде вкладом ЄС в ініціативу Великої сімки – надати Україні 50 мільярдів доларів коштом прибутку від заморожених активів Росії. Після цього кредит винесуть на розгляд Європарламенту. Це відбудеться на сесії Європарламенту 21-24 жовтня. Потім Рада ЄС має затвердити кредит для України за письмовою процедурою. Рішення набуде чинності наступного дня після публікації в офіційному журналі ЄС. В Україні бізнес заявляє про труднощі з підтвердженням статусу критично важливих підприємств. Нагадаємо, це необхідна умова для бронювання працівників. Відповідну заяву зробила Європейська бізнес-асоціація. Проблема набирає системного характеру. По суті, рішення щодо повторного підтвердження статусу критично важливого підприємства просто зависає у відповідних органах, йдеться в зверненні. Згідно з інформацією, станом на середину поточного року у 86% опитаних компаній-членів асоціації є співробітники, мобілізовані до ЗСУ. У половини, а саме у 52% компаній, частка мобілізованих складає до 10% від загальної кількості військовозобов'язаних. У 28% компаній цей показник становить 10-20%, а у 6% – 20-40%. У прес-центрі Закарпатської ОВА присвятили брифінг Всесвітньому та Всеукраїнському днях боротьби з раком молочної залози. Ішлося про ситуацію з рівнем захворювання в Україні загалом та Україні, зокрема. Про забезпечення медикаментами, діагностику і лікування хвороби в Закарпатському протипухлинному центрі. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Перше місце серед онкологічних захворювань у жінок і друге серед усіх онкохвороб займає рак молочної залози. Захворювання, яке є надскладне, надважке, але виявлене в ранніх стадіях, підлягає майже повному виліковуванню. Майже 2,3 мільйона щорічно реєструється рак молочної залози в світі. Якщо взяти ближче до нашого регіону, то за минулий рік в нас зареєстровано 287 випадків раку молочної залози серед жіночого населення. Якщо діагностується захворювання в першій стадії, то є дуже висока ймовірність повністю вилікувати – 95%. На другій стадії – це 66-80%.
позитивний результат від лікування, тобто можна вилікувати захворювання. Третя стадія, ми вже маємо всього 50%. Понад 107 тисяч закарпатських жінок у групі ризику захворювання на рак молочної залози. Зокрема, після 60 років. Аби уникнути недугу або ж виявити на ранній стадії, лікарі рекомендують, а держава забезпечує безкоштовні скринінгові методи обстеження. Мамографія, які є абсолютно безкоштовними в нашій державі, і проводяться цим жінкам від 40 до 50 років, один раз у два роки, безкоштовно. На сьогоднішній день в Закарпатській області діє 7 медичних закладів кластерних і один надкластерний, де можна пройти обстеження скринінгу на предмет виявлення раку молочної залози безкоштовно. Досить є прикро те, що невелика частина жінок користується цією можливістю. На протязі цього року даним методом скористалося близько всього 4 тисяч жінок. За державні кошти також забезпечуються обстеження, лікування та медичні препарати, каже Любов Манзич. Виявлене захворювання лікується в спеціалізованих закладах. На сьогоднішній день допомогу можна отримати в нашому Закарпатському обласному протипухлинному центрі та онкологічному відділенні Мукачівської лікарні Святого Мартина. За рахунок коштів держави, централізованих поставок, хіміотерапевтичні препарати для лікування постачаються у повному обсязі і також жінки можуть отримати їх безкоштовно. Гормонопрепарати протягом 5 років після лікування також жінки можуть отримати безкоштовно. На сьогоднішній день держава заплатила, дала гроші на заробітну плату лікарю, дала гроші на медикаменти і дала гроші на проведення додаткових методів обстеження. Це є все абсолютно безкоштовно. А сказати, що воно так працює насправді, ну всі ми люди, ми всі розуміємо, що десь воно не спрацьовує. Тому я зараз звертаюся до вас, і я це роблю кожен раз на брифінгу, незалежно від того, яку тему ми з вами висвітлюємо. Гаряча лінія 6777 Національної служби здоров'я. Якщо у вас вимагають кошти за лікування, за обстеження, за додаткові методи обстеження, ви маєте можливість звернутися і, повірте, даний заклад буде або позбавлений договору, або будуть прийняті певні міри і вам нададуть медичну допомогу в повному обсязі безкоштовно. 30 жінок щомісяця з новими випадками недугу у Закарпатському протипухлинному центрі і понад 6 тисяч на обліку. Ми можемо гарантувати, що з цим діагнозом жінка з Закарпаття може нікуди не їхати, а їй буде надано таку саму допомогу, як в будь-якому найкрутішому центрі, скажімо, світу. Від хіміо та гормонотерапії до хірургічного лікування і променевої терапії. У протипухлинному центрі в Ужгороді забезпечують безкоштовно усі види лікування раку молочної залози. Ще раз наголосив Андрій Русин. Та додає, медикаментами держава забезпечує центр. Також у повному обсязі, крім препаратів, що не входять у державний перелік. І кожен громадянин має в першу чергу сам дбати про своє здоров'я. В якому сенсі? Тобто він не значить, що він сам має себе лікувати. Але він має вчасно пройти обстеження, має в разі самообстеження молочних залоз, якщо ми говоримо про молочну залозу, любі зміни в молочній залозі, жінка має звертатися до відповідного спеціаліста. Чим раніше жінка звернеться до лікаря, тим кращий буде результат і тим і дешевше це лікування. Лікарі вкотре наголошують на підвищенні обізнаності та свідомості людей по відношенню до свого здоров'я. Відтепер українці можуть самостійно перевірити, чи бере той чи інший товар участь у програмі «Національний кешбек». У застосунку «Дія» з'явилася функція сканування штрих-кодів товарів. Сканер допоможе покупцю легко визначити, чи отримає він за придбання товару кешбек від держави у розмірі 10%. Про це розповіла перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка України економіки Юлія Сверденко. Ми запустили сканер штрих-кодів, щоб українці могли зручно у застосунку «Дія» перевірити, чи товар є українським і чи діє на нього кешбек. Вже зараз користувачам нарахували 90 мільйонів гривень кешбеку за купівлю українських товарів. Ми сподіваємося, що сканер допоможе збільшити обізнаність українців про те, чи є українські виробники представлені на ринку та мотивує придбати саме вітчизняне, зазначила Юлія Свериденко.
Державна митна служба України отримала 8 нових електричних навантажувачів від проєкту USAID «Економічна підтримка України». Обладнання вже передано в пункти пропуску Тиса, Ужгород, Лужанка та Ягодин. В найближчі дні поставка очікується також у пункти пропуску Красноїльськ, Дяківці, Старокозачі та Росошани. Основним завданням цих машин є спрощення процесів розвантаження та завантаження товарів у пунктах пропуску. Використання електронавантажувачів сприятиме суттєвому скороченню часу, необхідно для митного оформлення товарів, що в свою чергу позитивно вплине на загальну пропускну спроможність пунктів пропуску. Між Ужгородським та Мукачівським районами відновлюють місцеву дорогу. Підрядна організація Служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області здійснює ремонтні роботи на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення О070701 Кольчино-Пузняківці-Тур'я-Пасіка, повідомляє Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. Наразі тут проводять роботи з фрезерування дорожнього полотна, вирівнювання профілю та влаштування вирівнювального шару асфальтобетону окремо ділянками. У рамках міжнародної співпраці та спільного грантового проєкту лікарі Польщі та Мукачева обговорили можливості покращення реабілітації найменших пацієнтів краю. Поспілкувалися про удосконалення матеріально-технічного забезпечення та створення першої в Україні лабораторії ходи. Подробиці за мить. Обмін досвідом та покращення матеріально-технічного забезпечення. У рамках міжнародної співпраці та спільного грантового проєкту лікарі Польщі та Мукачева обговорили можливості покращення реабілітації найменших пацієнтів краю. Цей проєкт нам новий, тому що перший раз у нас є партнери з Польщі. Дотепер ми мали і з Румунії, з Угорщини по різним програмам. І тому цей проєкт буде для нас і цікавий, і дуже корисний. В проєкті у нас дуже великий перелік завдань, які ми маємо виконати. І завдання є окремо для обласної дитячої лікарні Закарпаття і окремо є для Білостока. В той же час у нас є такі програми проєкту, які ми будемо спільно виконувати. В основному це є програми навчання. Грантовий контракт підписаний у червні поточного року. Його тривалість складає 2 роки. У цьому проєкті найважливіше для нас, що є обмін інформацією між лікарями, зокрема, обмін інформацією про проблеми дітей. У рамках проєкту ми хочемо створити комунікацію для того, щоб мати можливість консультувати лікарів у онлайн-форматі та обмінюватися інформацією стосовно лікування дітей. Через війну в Україні до Польщі вимушено перемістилося чимало українців. Вони лікуються в закладах охорони здоров'я Польщі. Їхня чисельність складає понад 170 тисяч на рік, кажуть польські лікарі. У лікарні міста Білосток ми робимо різнопланові операції, виконуємо операції на хребті та нижніх кінцівках. Ми працюємо з різними травмами, тому важливо обмінюватися інформацією. Наразі в Україні триває війна, і лікарі працюють з різними травмами. Для нас корисно отримати досвід лікування пошкоджень в Україні і поділитися цим досвідом зі своєю лікарнею. У рамках грантового проєкту у Закарпатській обласній дитячій лікарні обладнають першу в Україні лабораторію ходи. Цей апарат у найкоротші строки здатний провести діагностику стану дитини. Це є зараз дуже важливо, коли ми можемо оцінити якусь проблему, наприклад, перелом. Для того, щоб оцінити перелом, нам інколи достатньо рентгена, в гірших випадках це є комп'ютерний томограф. Для того, щоб спланувати коректне, правильне лікування чи правильний об'єм хірургічного втручання. Коли мова йде про діток з дитячим церебральним паралічем і корекція деформацій нижніх кінцівок, то саме вирішальним для визначення правильності об'єму хірургічного втручання є саме ця лабораторія аналізу ходи, яка включає клінічний огляд пацієнта. У закладі охорони здоров'я проходять реабілітацію діти з різними травмами та ураженнями нервової системи. Наявність новітньої техніки надасть можливість лікарям якісніше оцінювати стан дитини та, відповідно, краще надавати лікувальні послуги, кажуть спеціалісти.
Люба травма потребує на потім реабілітаційних заходів. Люба, не обов'язково це може бути ДЦП, але це суттєво покращить нашу роботу, це однозначно, якщо ми будемо бачити, які патерни зацікавлені і на що конкретно звернути потім увагу нашим фізичним терапевтам. Проєкт організовують спільно з університетською дитячою клінічною лікарнею міста Білосток, Польща. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. На Закарпатті викрили та затримали групу осіб, включаючи ректора приватного університету, за організацію корупційної схеми з надання фіктивного статусу студента та відстрочки від мобілізації. Вони організовували корупційну схему, за якою чоловіки призивного віку отримували статус здобувача освіти за 1500 євро і відстрочку від мобілізації від 500 до 1000 доларів. Близько 300 чоловіків призивного віку скористалися цією схемою, сплачуючи значні суми в іноземній валюті, а під час обшуків було вилучено понад 4,5 мільйонів гривень. На Закарпатті окружний суд скасував вирок військово-лікарської комісії і визнав, що лікарі порушили процедуру її проведення. Суд з'ясував, що позивачу не надали можливість долучити свою медичну картку та довідки про хронічні хвороби, а також медики не провели йому інших обстежень, які є необхідними після 40 років. Саме з цієї причини позивач і звернувся до суду, надав всі необхідні документи в якості доказів. Суддя переконалася, що військовозобов'язаному не зробили рентген легенів, не поміряли тиск, що є необхідним після 40 років. Саме тому вирішила, що процедура порушена і скасувала висновок ВЛК. Ліві джерела безперебійного живлення 36-річний закарпатець намагався ввести через пункт пропуску Ужгород. Як зазначають закарпатські митниці, під час огляду його автомобіля Mercedes-Benz Sprinter, митники виявили в салоні серед інших речей водія 80 штук акумуляторних батарей для сонячних панелей різних моделей та найменувань у фабричній упаковці китайського виробництва. І хоча виявлений товар відноситься до переліку електрообладнання, яке звільняється від сплати митних платежів при імпорті, однак при ввезенні на митну територію України його потрібно обов'язково декларувати. Тож, відносно закарпатця складено протокол про порушення митних правил за частиною 2 статті 471 Митного кодексу України. Справу розглядатиме митниця та виноситиме рішення щодо застосування штрафних санкцій. Не задекларовані усно ані письмово акумуляторні батареї для сонячних панелей та загально орієнтованою вартістю понад 300 тисяч гривень вилучено. Поза як до документів, що підтверджують вартість товару, водій не надав, то його остаточну оцінку визначатиме залучений спеціаліст-експерт. У Мукачеві відбулася позачергова сесія міської ради. На порядку денному всього одне питання – внесення змін до бюджету міської територіальної громади з метою забезпечення харчування учнів початкових класів. Детальніше про розглянуте питання у наступному сюжеті. Сьогодні, 15 жовтня, на позачерговій сесії Мукачевської міської ради управлінці ухвалили питання внесення змін до бюджету територіальної громади на 2024 рік. Головна мета цих змін – забезпечити харчування учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. Сьогодні у нас була коротка сесія, ми розглядали одне питання, ми внесли зміни до бюджету Мукачевської територіальної громади в зв'язку з останніми змінами до законодавства України, в зв'язку з забезпеченням безкоштовного харчування дітей перших-четвертих класів у школах територіальних громад. Ці відповідні зміни нам потрібно було передбачити в бюджеті, для того, щоб можна було це профінансувати належним чином. Відтак ухвалено збільшити бюджетні призначення на 8 мільйонів 127 тисяч гривень за рахунок міжбюджетних трансферів. Кошти будуть спрямовані на харчування учнів молодших класів загальноосвітніх шкіл громади. Забезпечувати дітей їжею будуть переможці публічних закупівель. На початку жовтня рішенням уряду прийняті відповідні рішення про деякі питання організації харчування учнів початкової ланки перших-четвертих класів по всій Україні. Цим рішенням передбачено отримання субвенцій міськими або іншими територіальними громадами. Відтак і наша громада отримала субвенцію в розмірі 8 мільйонів 127 тисяч гривень для вирішення питання організації харчування у початкових класах шкіл нашої громади. Зразу скажу, що немало, небагато, але
це рішення охоплює 4840 дітей нашої громади. Відтепер, отримавши субвенцію, бо раніше це були лише кошти місцевої громади, ми зобов'язані у наших умовах передбачити 30% додатково до цієї суми, що я озвучив, із місцевого бюджету для того, щоб забезпечити харчування тільки до кінця 2024 року. Що стосується коштів місцевого бюджету, у нас ці 3,5 мільйона, це наша частка, у нас кошти наявні. Відтак, сьогодні сесія Мукачівської міської ради внесла зміни до бюджету з тим, щоб і прийняті ці кошти, і вони будуть слугувати тому, щоб забезпечити харчування до кінця 2024 року для учнів початкових класів. Рішення було прийнято внаслідок постанови Кабміну про запровадження безкоштовного харчування для школярів перших-четвертих класів. На проєкт українська влада виділила 2 мільярда гривень з державного бюджету. На Закарпатті 16-річного жителя Мукачівського району підозрюють у побитті та зґвалтуванні 62-річної жінки. За інформацією правоохоронців, 5 жовтня до поліції звернулася жителька одного з сіл Мукачівського району та повідомила, що 4 жовтня неповнолітній односелець побив її 62-річну матір. Правоохоронці за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 КПК України. Того ж дня розшукали та доставили до поліції 16-річного хлопця, причетного до побиття. Через кілька днів потерпіла повідомила додаткові обставини події. Вона заявила, що відносно неї було вчинено дії сексуального характеру. Хлопець зґвалтував жінку, йдеться в повідомленні. Згодом 16-річний хлопець зізнався правоохоронцям у скоєному. Наразі поліцейські повідомили неповнолітньому про підозру за обома статтями. Також 15 жовтня суд обиратиме підозрюваному запобіжний захід. Виноградівські рятувальники ліквідували наслідки дорожньо-транспортної пригоди, що сталася між селами Букове та Велика Копання Виноградівської громади, що в Бергівському районі. За попередніми даними, водій вантажного автомобіля МАН не впорався з керуванням, внаслідок чого машина перекинулася на узбіччя. Сам керманич не постраждав і від подальшої госпіталізації відмовився. Утім, через аварію з бензобаку вантажівки стався витік пального на дорогу. Аби запобігти пожежі чи ще одній дорожньо-транспортній пригоді, бійці ДСНС змили з автошляху пролиті пальномастильні матеріали. За інформацією ДСНС Закарпаття, поблизу селища Великий Бичків Рахівського району місцевий мешканець шукав білі гриби, а натрапив на підозрілий предмет. Чоловік не поклав його до кошика, а одразу зателефонував за номером 101. Він зустрів піротехніків і провів їх до місця знахідки. Спеціалісти ідентифікували боєприпас гранату F1 часів Другої світової війни. Її вилучили та в подальшому знищили у встановленому порядку. Про проведення щорічного обласного фестивалю та виставки «Книга Фест 2024» говорили на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Цьогоріч захід відбудеться 18 жовтня у арт-галереї «Ужгород». Які книжкові новинки, літературні зустрічі з відомими авторами і видавцями, презентації, автограф-сесії та літературні заходи чекають на відвідувачів, детальніше Ірина Ковальчук. Традиційно щороку Закарпаття на один день перетвориться на літературний простір. В обласному центрі краю анонсували «Книга-фест 2024». Цього разу, 18 жовтня, у арт-галереї «Ужгород» відбудуться мистецькі заходи. Як ніколи зараз він на часі, бо культурну дипломатію ніхто не відміняв, як показала практика і наша теперішня ситуація з військовими діями. За пам'ять і за серця треба боротися. Інституту книги і Міністерство культури, яке зробило опитування, і опитування показало, що 53% молоді читає щодня. Ну, це про щось свідчить, коли говорять, що молоді люди не читають. І найприємніше було те, що 78% готові і хочуть брати живу книгу в руки. З десяток видавництв та чимало авторів з різних куточків України вже виявили бажання презентувати свої книжкові новинки на фестивалі. Проте реєстрація ще відкрита, учасників очікують більше. Багато новинок. Цьогоріч ми вирішили книжковий конкурс «Мистецтво книги» продовжити на тиждень.
після книги фесту, аби журі могли ознайомитися з книжками, які подані на 13 номінацій. Журі у нас достойне, з поважних людей складається, які знають свою справу. Того, що номінації в нас мають широкий такий спектр, це і графічний дизайн, і новинка, і сучасність. Відвідувачі знайдуть на заході книги за літературним смаком і вподобаннями. Сприяють нашій спільній роботі, нашому поступу. От дивіться, письменники, працівники обласної державної адміністрації, управління департаменту культури, бібліотек, освіта, видавництва. Все це ми, як кажуть, тут консолідуємо ці всі свої можливості. І це дуже і дуже добре, особливо в наш час тепер, коли треба письменника не лише підтримати, а якось його, якось йому духовно надати йому творчої наснаги. Фестиваль ще і ярмарок. Можна буде придбати книги, отримати автограф улюбленого автора, анонсували організатори і родзинки заходу. Як кажуть, біда сприяла тому, війна, що в ньому візьме участь чоловік, який зараз у цей час на передовій, і який вже більше 10 років він у армії, був у АТО, тепер далі продовжує воювати. І він прислав свою книжку, рукопис, листки пом'яті, листки такі, ну, каже, пробачте, це все писалося в окопах, це все писалося в бліндажах, це все писалося тоді, коли я мав можливість прийняти тут все і щось занотувати. І прізвище цього солдата – Євген Грін. Родом він із села Тросник Виноградівського району. Фестиваль також благодійний. Під час виставки триватиме збір коштів на підтримку Збройних сил України. Є запит від захисників на дрон. Триватиме фест із 10 до 17 години. Вхід вільний для всіх. У понеділок, 14 жовтня, помер ужгородець Микола Деревляник, якому 22 жовтня мало виповнитися 107 років. Чоловік відійшов у вічність вдома, в оточенні рідних. Про це повідомили родичі відомого довгожителя. Дідусь мав єдину доньку – Любомиру, онука Степана та правнука Андрія. Родичі розповідають, дідусь любив природу, гори і Бога. Регулярно ходив із сім'єю до Римо-католицької церкви. Окрім цього, дуже любив родинні свята, був веселим та добрим. Вмів влучно пожартувати. Народився Микола Деревляник 22 жовтня 1917 року в угорському місті Кобо. Мав трьох рідних сестер та двох братів. Жив за п'яти держав. Під час Другої світової війни був телеграмістом. Вивчив азбуку Морзе. У трудовій книжці Миколи Деревляника понад 70 записів про заохочення та нагородження за плідну і чесну працю. Навіть після виходу на заслужений відпочинок працював, щоб передати свій досвід молодому поколінню. Згадують колеги «Укрпошти». У 101 ужгородець ще активно голосував на виборах. Також Микола Деревляник входив до трійки найстаріших людей Закарпаття. Господарка встигла вийти з вогню, проте отруїлася чадним газом. Пожежа виникла вчора ввечері на 5-му поверсі у багатоповерхівці по вулиці Собранецькій в Ужгороді. До рятувальників звернулися мешканці будинку, які побачили щільне задимлення на сходах. Йдеться в повідомленні прес-служби ДСНС в Закарпатській області. 60-річна господарка квартири встигли вийти, але згодом відчула себе погано та була госпіталізована з ознаками отруєння чадним газом. Вогнеборці локалізували пожежу. Причину та збитки встановлюють правоохоронці. Єпархіальна спартакіада міністрантів Мукачівської греко-католицької єпархії відбулася в Ужгороді. Цьогоріч зібрала команди в спортивній боротьбі за першість вже в четверте. Спортивні змагання зібрали понад 200 дітей різного віку з Ужгородщини та Мукачівщини. Змагалися юні спортсмени у 6 видах спорту. Як тривали змагання – у наступному сюжеті. Добре, хлопці! Мусимо пам'ятати, що важлива є участь, але важлива є також і перемога. Стараємося грати і стараємося також перемагати. Домовились? Отець Віктор дає останні настанови перед початком єпархіальної спартакіади своїм учням. У його команді 13 міністрантів. Хлопців привіз з Берегова. Футбол. Ми будемо їх усіх обматувати.
Футбол будемо грати. Я буду грати настольний теніс, буду грати настольний футбол. Буду стріляти з лука. І так буде перемога. Особливо в боротьбі. До перемоги! Учасники змагань готові. Спартакіада стартує. За лінію не виходьте. Тримай лук, бери туй. Тримай його тут. Маєш стрілу. Стріла має бути стояти рівно, рівно. Ти великим пальцем ставиш знизу так, щоб підтримувати стрілу, лише акуратно, щоб не зацепило. І потім натягуєш сильно локоть до вуха і прижимаєш сюди. Давай, натягуй сильно і впускай. Тренер зі стрільби з лука пан Василь пояснює учасникам змагань правила. Як тільки діти завершують тренування, розпочинаються змагання. Першими випробувати свої сили виходять команди молодшої категорії. На сусідній локації розпочалися змагання із середньовічної боротьби. У приміщенні спортивного комплексу вже тривають змагання з настільного футболу. Настроєні на перемогу і думаємо, що виграємо хоч щось. Спорт важливо для життя, так. Чому? Тому що треба розвиватися, бігати, займатися якимось видом. І все буде нормально. Єпархіальна спартакіада міністріантів Мукачівської греко-католицької єпархії цьогоріч проходить в Закарпатській області вже вчетверте. Спортивні змагання цього року зібрали понад 200 дітей різного віку з Ужгородщини та Мукачівщини. Маємо тут 6 видів спорту – футбол, настільний теніс, стрільба з лука, середньовічні бої і шашки. З цих 6 дисциплін вони мають залікові змагання, де вони змагаються, здобувають перші, друге, третє місця. Але крім цього, також вони мають інші локації, які можуть відвідувати. То є настільні ігри, віртуальна реальність. Просто ні одної хмаринки. Ми дуже дякуємо Богу за можливість проводити це. Дякуємо теж нашим Збройним силам. Діти зарядилися позитивними емоціями, розвинули свої спортивні та командні навички. А вже цього тижня другий тур спартакіади пройде на Тячівщині. Команда атлетів із Закарпатської області посіла перше місце в загальному заліку на чемпіонаті України з важкої атлетики до 15 років, який проходив з 7 до 13 жовтня в місті Хуст. Спортсмени із Закарпаття вибороли 2 золоті медалі, 4 срібні та 12 бронзових нагород. У підсумку змагань команда Закарпатської області посіла перше місце серед 20 команд з різних областей. Чемпіонами стали Іван Плоскіна в категорії до 73 кілограмів та Роланд Мушка в категорії до 81 кілограма. Срібло вибороли Дарина Лимак в категорії до 76 кілограмів, Віктор Возний до 61 кілограма, Денис Гомачко до 73 кілограм та Валерій Пантьо до 96 кілограмів. Загалом участь у чемпіонаті України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат взяли 368 спортсменів з 20 областей України, 173 до 13 років та 195 до 15 років. Таким повідомленням завершую випуск новин вівторка. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!